В самому Маріуполі підлі, підступні, брехливі, боягузливі кацапи влаштували, намагаються прикриватися звичайними мирними мешканцями. На мирних мешканців, як розказують бійці полку Азов, вішують білі пов'язки. Що таке білі пов'язки? Білими пов'язками кацапські війська означають одне одного, а вішаючи їх на українських мешканців, вони таким чином плутають, намагаються заплутати українських солдатів і провокувати на те, аби вони стріляли в мирних мешканців. Майте це на увазі, ніяких білих пов'язок. Тепер в Маріуполі вже навіть така підла і ситуація, коли боягузи, господи, просто не можна це слово вживати, боягузи, кацапи вішають, намагаються прикриватися звичайними мирними українськими громадянами.